Всім привіт! Сьогодні ми знову на озері. Чергові змагання, озеро Кричевичі. Це аматор Робінзон. Сьогодні буду з вами тільки я в ефірі. Я тут на 3 доби. Четвер. Зараз четвер, в 6 годині старт. Фініш в неділю в 11. І я знаходжуся в 34 секторі. Зона С. Вітер дує мені боковий звітом з зони Б. Подивимося, чи буде мати ефект. Я тільки-но приїхав, зараз буду ставити табір. Почав вже коноплю варити, щоб мати чим годувати. Діло йде до вечора, а на вулиці стоїть неймовірна спека. Градусів... Ну, мені в машині показувало 33, по годиннику плюс 30, але це мало що змінює. Дуже спекотні дні будуть мене очікувати тут. От, тому прекрасне озеро, можна буде скупатися. Але, як завжди, часу дуже мало. Я біжу розкладати табір, все готувати і ще вам все покажу. Сподіваюся, риболовля буде дуже активна, буде багато риби. І я отримую багато задоволення. І найголовніше, треба перемогти в зоні С. Все, побіг. Пробігають майже 2 години, буквально за 5 хвилин. Це якраз час на збирання табора. Я вже майже все зібрав, 10 хвилин до старту. Готовий майже закидатися. В двох словах розкажу, що я буду робити в перші хвилини чи години. В мене 34-й сектор. Мій напрямок 0, отак прямо. І лівіше від мене є острів на метрів 90. І десь в радіусі метрів 10, 15, 20. І моя ціль — його використати. Я буду обловлювати його з тамтого краю, тобто так прямо і трошки справа, в надії, що риба ходить біля того острова. А навіть якщо вона не ходить біля острова, в мене все одно варіантів не дуже є багато. Тому я кидаю на дистанції 105 корм і пробую ловити в точці, за точкою, а можливо навіть перед точкою, оскільки риба може ходити по колу навколо острова. Вітер в мене поки що боковий, дує звітом. Ну, він дуже легесенький, але від завтра він почне дути ще більше мені отак під кутом, майже звітом, а потім вже майже буде в спину. Тому не факт, що вітер буде мені допомагати, буду використовувати так, як є його. Що ще цікаве, те, що я не буду зараз годувати ні бойлом, ні пальцем, а дам тільки зернові. На цих змаганнях можна підкидати корм будь-коли, навіть вночі. І треба цією опцією скористатися. Я поки що годую 105, одну точку, конопля, горіх і ловлю. Нічого не буде відбуватися цікавого, значить добре, що не сипав багато корму, буде мене мало. Почне щось цікаве відбуватися, почнуть бути клювання. Підкидаю далі горіх і коноплю, думаю про пелець і про бойл. От такі-то в мене перші думки про старт. Можливо, щось зміниться. Потім вам покажу насадки, стійки, які я використовую. І ще дуже цікава інформація для вас. Ви не повірите, але в цьому відео буде 10 розіграшів. Цілих 10. У нас було максимум 3, а тут ми розіграємо, точніше я розіграю, аж 10 подарунків. Вам треба підписатися, поставити лайк, написати коментар, і ви приймаєте участь. 9 подарунків я вам зараз покажу на екрані. Можете бачити їхнє наповнення, там дуже багато всього різного. Пишете коментар, і будь-який подарунок може вам випасти. Пельці, насадки, метод-мікси, стік-мікси, попапи, баланси, бойли, пиліки, все, що хочете. Вибирайте, що вам більше подобається, і, можливо, вам пощастить виграти то, що ви для себе обрали. Тому бажаємо вам успіху. До речі, це 9 призів, а 10-й приз – це той, який підписник, вигравши його, нам не відписав, і він у нас залишився. Тому ми його розіграємо знову. А його умови розіграшу і його наповнення я покажу згодом, коли в мене буде більше часу. Тому ви дивіться відео до кінця, буде багато цікавого. І зможете почути умову 10-го розіграшу, а там вона буде дуже специфічна. І у вас буде можливість дуже скоро його отримати. Тому все далого перегляду, а я вже біжу готувати перші закидання.
підходить вже нічка, скоро вже стемніє і почнеться нічна ловля. Риба в мене не активна, нічого не клюємо. Палки закинуті. Закинув я трошки їх в сорну, правіше, бо, чесно кажучи, в мене з'явилися сумніви на рахунок острова. Чи він рівно по центру? Можливо, він чуть-чуть правіше, і я ловлю на острові, і це вже не добре. Ну, якщо що, в мене оця палка закинута на зіг, друга, але все одно не працює зіг. Зараз вже буду скоро зіг виключати, включати донну ловлю, бо шансів зловити на зіг вночі дуже мало. От, я не знаю, де в мене той острів, з тої сторони чи з тої сторони. Тому тулюся поки що в праву сторону. Багато корму не кидаю. На випадок, якщо я не вгадав з напрямком, тому нехай краще буде менше корму. А завтра вранці я дістану маркер і перевірю, де саме є острів. Будемо бачити. Так що біжу, я готуюся вже до ночі. Треба передіватися, включати світло нічне, робити насадки, вечеряти і лягати спати. І сподіваюся, що мене збуде не будильник, а паровоз. Все, побіг. Рибка до мене не приходить в гості. Але замість неї прийшов інший гість. Отакий величезний їжачок. Цікаво, що він шукає. Може, бойли? Оп, наставив голочки свої. Ладно, ми його не чіпаємо. Нехай шукає свою їжу. На озері повна тишина. Повний штиль. Що на озері і що по всіх секторах. Дуже обідний схід.
Всім доброго ранку, настає п'ятниця, доходить вже 9 година, я вже давно не сплю, зробив дуже багато корисних справ. Як ви, напевно, вже бачили вночі, в мене було дуже класне клювання, але, на жаль, рибку я не впіймав. Я її підвів до берега, пробував взяти в підсак, вона мені не вмістилася. Ну, погано було її брати з першого разу, вирішив не форсую, відпустив її трохи далі, поводив її трошки тут біля берега, точніше вона мене поводила. І через 5-7 хвилин просто зійшла. Дуже шкода. Я, напевно, все-таки, якби знав, як воно буде, я би з першого разу все-таки би форсував і хотів би її би взяти. Все-таки це було би правильно. Ну, за ту рибу забуваємо. В моїй зоні це ніхто не зловив ні одної риби. Тому, якби я взяв цю, це було б дуже класно. А так, все з чистого листа. Так само, як і вчора, маємо те саме сьогодні. Я став швидше, в 6 ранку, вже відмаркрив свій сектор. В мене всюди тверде дно, я не шукав там твердячка, плюс-мінус грузило всюди відстукувало. Я шукав рельєф. Мені важливо було зрозуміти, де яка глибина, і тому що в мене з лівого боку є острів, і мені треба його правильно обловлювати, знайти правильний напрямок і правильну дистанцію. Я плюс-мінус це зробив, зрозумів, як я буду ловити, намалював вже собі карту. Зараз вам покажу, як це виглядає. Так от, це мій сектор, я знаходжуся тут. І це острів, який з лівого боку є від мене. Тут маленька глибина, тут максимальна глибина. Отак плавно набирається горбик, і тут, по суті, наймілкіше. А тут скатується і стає глибше. Дуже добре, що я вночі обловлював ось цю точку. Я годував 105, і вона саме так і є. Дуже добре, що я її вибрав. І звідси було клювання. Десь орієнтовно на підході буквально 1-2 метри. Десь у цій зоні я отримав клювання. Я її залишаю все як було. Вона в мене буде працювати. І як альтернативу я додаю ще одну точку 120, щоб спробувати з того боку острова половити. І ще одна альтернативна точка, 80 на міляку, тут десь глибина 1,50 м. І я буду її мати як експериментальну, я буду її підтримувати, легенько підгодовувати, це не буде важко, бо мала дистанція. І інколи буду пробувати ловити там. Тут я буду пробувати ловити часто, а тут фактично майже завжди. Плюс треба ще врахувати, що я буду кидати зіг. Сюди зіг не кину. Буду кидати інколи. Ні, це, напевно, неправильно буде зіг пробувати і тут. Під зіг треба буде качати одну точку. І це буде ось ця точка. Буду пробувати під зіг тут. Буду давати якусь сипуху, якийсь малений горіх, якусь муть, і це буде в цій точці. Бо якщо я буду пробувати ще й тут, то мені треба все в два рази більше всього мати, і в два рази більше зусиль, часу і всього іншого. Тому тут пробую зіг. І так само буду тут ловити зна. Тут буду годувати горіхом і коноплею. І підсипати сипуху під зіг. Тут я вирішив, що буду годувати коноплею. І, мабуть, більше нічим. Тільки конопля піде сюди. А на цю точку, вона теж має чимось відрізнятися, я буду давати коноплю і пелець. Жирний пелець, вода дуже тепла, можна сказати, навіть гаряча. І на цій точці в мене буде ще пелець. Тобто такий важкий пелець, і можливо це якось спровокує клювання більшої риби. Бо робити всіх однакові точки по корму теж не зовсім правильно. Можливо, риба чогось не хоче, а так у нас піс може вибрати. Так в мене буде більше шансів щось попробувати. От. Тому в мене така стратегія. Можливо, щось зміниться, то вам розкажу. А так я планую провести сьогоднішній день, розкачуючи оці точки, і зайти в ніч так само на них трьох. Було б 4 палки, було б все набагато легше і простіше, але 2 палки, тому треба буде постійно пробувати щось нове. А варіанти всі мені подобаються, тому якраз буду між ними і перебирати. От, так що побіг працювати над кормом і загодовувати оце все. Клює. І риба є. Оце круто.
І щось навіть цікаве. Цікаво, цікаво, що ж тут? Почав кидати з помби і зразу поїхала палка. О, щось дуже цікаве я бачу. Зовсім не хоче йти до мене. Клюнуло за островом. Зі 130. Схоже на карпа, не амур. Хоч клювало досить слабенько. Я звик всю рибу підводити низом, по дну, але тут тяну верхом. Тому що в мене острів, і треба над островом протягнути. Підійде трошки ближче, почну по дну тягнути. Спокійно, спокійно. Єс! Єс, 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 я його взяв. Хороший сазанчик. Самому нелегко звідси вилізти. Фух, а як я реально вилізу звідси? Щось такою рибою. Сазан, карп. Сазан, корок. Так. Давай, давай. А скільки бікфіш? 11,250. 400 з копійками. Ага. Ну нічого, але все рівно гарний карп. А, так, давайте зробимо фото. 11,250. Так, ми його зараз поліємо. Ну, для моєї зони, як бікфіш в таблицю, непоганий варіант. Хлам розриваєш. Два мікрофони? Завжди якісь нові ідеї, хочеться попробувати. Хочеться нові ідеї, так? Так. Ну все, нарешті зона це в нас відновилася. Ну я вночі теж мав дуже хороший схід. Ні, я маю на увазі, що саме ти, як представник зони це, нарешті в нас відновилася зона це. Прийшов вже обідній час. Розкажу вам, що в мене було цікавого за той період. Зловив я рибку. Накінець-то я зловив рибку. Це був сазан на 11 кілограм. Поїхав він мені з першої палки, з точки 120. Я вам розказував, що я буду робити 120 і 105. І якраз от вирішив працювати з точкою 120, закинув палку туди. Думаю, підкину ще пару спомбів на сточку 105, а тоді вже буду годувати 120. І кинув 2-3 спомби, вже не пам'ятаю точно, на 105 і поїхала 120. Був сазан, класно його виважував, дуже довго, великий був. Ледве з ним виліз з води на місток. Так що маю рибку. І поки що це єдина рибка в зоні С. Тому очевидно, що я на першому місці. Але як можна тішитися рибалці, де ти зловив тільки одну рибку? Тому треба працювати далі і ловити більше. Точка 80, про яку я говорив, поки що відпадає взагалі. На неї просто не вистачає часу. Я з тими двома ладви встигаю, тому план – це точка 80. Поки що з нею не працюю. Точку 105 годую горіхом і більше нічим. І кидаю туди стік крильовий. Потім покажу свої стіки. І насадка в мене, ну, там, попап, бойл, кидаю на 105 горіх і так само ловлю звітом. І загодував точку 120.
Загодував я її коноплею і пальцем, різним пальцем. Аміно, траут, палець для гарячої води, ну, тобто для теплої води. І після того, як загодував, вона нічого не дала мені. Хоча 105 теж нічого не дала за день. Пробував зігрів на 105 ставити. Зігрів не працював. Як працювати з зігрівом, вам не буду розказувати. Можете подивитися в цьому відео, де ми ловили на зіг на баунті. Там дуже багато всього цікавого було з зігом. Тому переходьте і дивіться, як там ми працювали з зігом. Зіг нічого поки що не дає також. Годував його супчиком. Поки що опустився на дно на точці 105. Потім, можливо, знову спробую зіг. Подивлюся. От, ще що цікавого. Ага, перша палка, там, де конопля і палець, я роблю стільки з тигрового горіха. Я знаю, що риба хоче тигровий горіх, а там його нема, але стік має виділятися дуже добре. До речі, та риба була саме зловлена на стік з тигрового горіха. Як я їх роблю, ви можете подивитися тепер в цьому відео на трофейній долині, де я показував дуже добре, як їх робити, як я з ними працюю. Тому поки що перша палка ловить на стіку з тигрового горіха, друга палка на стік міксі. Що буде далі? Що я планую далі робити? Ну, виглядає, що повна тишина, ні в кого нічого не клює. Не буду щось сильно змінювати, буду тримати довгі перезакиди. У мене два клювання було за півтора години від закиду, тому поки що не перекидаюся. От, а буде щось цікаве, то покажу. Дуже сильна спека, дуже тяжко. Плюс 30, ну, прям капець, як складно з тою спекою. Годувати, працювати, бігати. Ну, але треба справлятися. От. Так що буде клювати, покажу. А так я біжу працювати з кормом. Оскільки я сам, хто має працювати? Я мушу, як і все інше. А поки немає активності рибки, покажу вам ще один лайфхак, до якого я дійшов на цій рибалці. Оскільки я сам в секторі і всю рибу маю забирати сам, і для цього треба вдівати вейдерси, ну, вночі. І це робити дуже тяжко самому. Ну, як тяжко, тобто там треба секунд 20-30, поки оце все розпутаєш, поки запхаєш ногу, поки запхаєш другу, підтягнеш. І це забирає багато часу. А ти дивишся на рибу, а тобі вудку вимотує. От, як я тепер вдіваю вейдерси? Дістаю фактично оцей чобіт. Зараз я його дістану. Роблю таку собі заготовку, коли лягаю спати. Ось. І так само роблю з другим чоботом. От, і коли йду спати, і треба буде скоро встати і вдягатися, ставлю біля своєї розкладачки отак чоботи. Швиденько встав, запхав одну ногу, запхав другу ногу, і оце все підтягнув. Це набагато швидше зробити, ніж вдівати, як я показував, першим способом. Сподіваюся, вам це буде теж корисне. І поки я маю вільну хвилинку, розкажу вам умови, як отримати 10-й приз, про який я розповідав на початку цього відео. У нас була одна риболовля на баунті, де підписник переміг і виграв свій приз, але не відписався нам. І він залишився в нас. Так от, якщо ви хочете його отримати, подивіться це відео, отут є посилання на нього, і напишіть стік-мікс, якого виробника і якого смаку там розігрувався. Той, хто напише правильний стік-мікс і виробник перший, отримає цей приз. Тому вдалого вам перегляду в іншому відео і, можливо, вам пощастить отримати подарунок, який розігрувався на озері Баунті. А в мене далі є вільний час, тому покажу вам насадки і стіки, якими я користуюся на цій рибалці, як обіцяв на початку. Так, що цього разу я використовую? У мене є ось такий дуус, це є баланс 10 мм, кріль, просто кріль,
Є такий попак. Навіть тік-так, можна сказати, від Баунті. 4 на 6. Його ставлю тільки на міксу 10. Це на випадок, якщо дуже туго з кльовом і взагалі нічого немає, і треба хоча б одну рибу зловити, то оце хороший варіант на супер неактивну рибу. Що, до речі, цього разу в мене і є, і я ним користаюся. Хоча на нього поки нічого не зловив. І ще в мене є дуос такий мультиколор солодкий. І найцікавіше те, що два клювання було саме на це. І клювання були на приглушені кольори вночі і зранку. І ще має попапчик оранжевий 8 мм, асід, кисла груша. От, це мої 4 насадки, якими я користуюсь на цій риболовлі. Більше нічого не використовую. Якщо вам цікаво подивитися, то це ще які в мене є насадки, в принципі, які я вожу з собою. Ще 3 баночки, але ними не користуюся, бо це такі трофейні насадки, можна сказати. А це такі робочі, спортивні. По стіках. Стіки в мене зроблені ще вдома. Це є з метод міксу. Крильового. Я вже на фідерні змагання не поїду, тому вирішив використати метод міксові стіки. І ще в мене є ось такі стіки криль Robin Red, але я ще їх не використовував. Це якщо закінчиться методні, почну користуватися цими. Ну і стіки, про які я вже вам розповідав. Ось так. Глядає. Там тигровий горішок. Маю таких кілька заготовок. О, тут попапчики, дууси, міні-тік-таки. От, такими стіками і насадками я користуюсь на цій риболовлі. Ага, ще по гачках. На міні-тік-так я ставлю Корда Мікса 10, а на всі інші, це на попапи і на дууси, я ставлю Корда Кренк 8. Більше інших гачків не використовую цього разу. Очевидно, всі безбороді, тут інакших не можна. І в мене клює на це. А на зігрік я ставив мікса 8, Корда Кренк. От, так що такі-то цікаві штуки. Добрий ранок, субота, сонячний спекотний день номер 3 для мене. Не отримав я вночі жодного клювання, і це дуже несподівано і непрогнозовано. Я вчора ввечері ще поговорив з двома рибаками, які стояли в цьому секторі і на змаганнях, і на звичайній риболовлі. І вони ловили так само, як я зараз ловлю. 120 метрів корм, трошки лівіше, і 120-130 ловити. Цілу ніч я так ловив і нічого не зловив. Взагалі нічого не пікало. І це дуже несподівано. Хоч озеро, в принципі, не сильно клювало, взагалі, ну, майже ні в кого не було риби. Там, до речі, в Славіка 3 риби найбільше зі всіх. Я очікував все одно, що в мене риба буде. І в мене були такі дуже строгі переконання, що я зловлю. Але, на жаль, нічого. А зараз приходить день, в день тут не клює. І я не можу робити те саме, що робив вчора-позавчора, бо я точно нічого не зловлю, тому треба щось зміняти. І я починаю працювати зі гріхом, хоч я його вчора качав і не розкачав, а сьогодні буду качати сильніше і краще. Можливо, мені сьогодні це вийде. Зараз я зварив коноплю, закидаю її в м'ясо, то не м'ясо, рибка, то кавомолка, мелю її, додаю до неї такий спеціальний флюро. Ну, то навіть не гель, а рідина. І закидаю зверху на зіг. Закинув зіг, 2-3 спомби отакого. Кинув ще раз маркер. Ловлю на зіг трошки правіше. Дистанція 115 метрів. Кинув маркер в ту точку, перевірив глибина там 3 метри. Зіг поставив 2 метри. Пробую жовту пінку, червону пінку. Подивимося, що спрацює. Попереду цілий спекотний день.
Ну, мало би щось би зловитися на зіг протягом цілого дня. Головне просто правильно розкачувати його. А мені конопля подобається, по-перше, тим, що вона жирніша, ніж горіх. Вона, тобто, більше вспливає і робить муть вище, а не топиться. І ще велика перевага, що на коноплю не летять оси. Бо тут ос дуже багато і вони дуже заважають працювати з горіхом. Їх просто ціла зграя робиться. А з коноплею такої проблеми нема. Тому працюю з коноплею, підкидаю з бомби і там тримаю одну палку на зіг. А перша палка все-таки лежить на дальняку на дистанції там 130 метрів. Ну, для мене зараз це дальняк. І чекає рибу з дна. Подивимося, що спрацює. Приходить остання ніч на змаганнях. Давненько я нічого не знімав, мало що в мене було цікавого. Ще останнє, що я показував, це те, що я ловлю на зігріх. На жаль, це не спрацювало взагалі. Жодного клювання, жодного виходу риби на озері. Там може один-два вихід за багато годин. Тому від зіга я відмовився. І з тих трьох точок, про які я вам розказував на початку, я залишився на одній точці, лівіше 120 метрів. Ви недавно бачили, що я зловив з тої точки рибу. Це був дуже гарний сазан-колобок, такий дуже пузатий, не довгий, а такий просто грубий, десь орієнтовно 9 кг. Клюнув він мені з дистанції 124 метри. І це дуже добре, тому що в мене вже є дві риби. Я перший в зоні це, якщо ніхто нічого не зловив. Зона наша дуже бідна. В чотирьох учасників, троє з рибою, один без риби. Один я маю дві. А в зоні Б дуже цікава заруба. Там мій Славік, Андрій Бернацький і Діма Савка, вони двоє з фішки, дуже собі класні влаштували змагання. І між собою тягаються вже цілий день, хто більше зловить риби. Поки що Славік перемагає в них, але там ще зовсім нічого не ясно. Буде все вирішуватися завтра, навіть не вранці, а вже перед фінішем змагань. Якщо Славік змонтував і випустив відео швидше від мого, то дивіться, як він там змагався. Якщо ні, ну то чекайте, його відео скоро вийде. А я поки що сконцентрувався на своїй точці 120, кидаю туди дві палки. Дуже важко працювати з трьома точками, коли в тебе нічого не клює. Тому я вирішив збитися з двох інших, зупинитися на одній і її обловлювати, бо в неї вірю найбільше. І поки що є рибка. Зараз вже ніч, і я йду відпочивати і збираюся в кожних 2-2,5 години перекидатися. Швидше немає сенсу, бо всі клювання, які в мене були, це орієнтовно півтора години. От, зараз якраз підходить час перезакиду, перезакинусь і піду спати. Сподіваюсь, що в мене буде не будильник, а паровоз. От, з таким то настроєм іду спати, і ви завтра, точніше, я завтра вранці подивлюсь, а ви вже дуже скоро подивитеся, що в мене з того всього вийшло.
Алло. Так. Мав тільки що два сходи. Може. Мені почав падати свінгер, і я витягую його на магачка. А друга за острів завела і там зійшла. Сьогодні буде крутити вітер. Це якраз до душу. Може бути. Я якраз готувався до того, щоб все збирати, а тут почався вітер. Так? Я не знаю, я говорив з тими чуваками, що тут ловили. Вони казали, що вони мали три сходи за островом. Я так само робив. Так, привіт. Стоп. Добрий ранок. Знімаю сьогодні відео з палатки, тому що на вулиці почався дощ. І це дуже несподівано. Отака погода. Вчора така спека. Так було спекотно. І сьогодні вранці так само все починалося. А тут ні з того ні з сього така буря. І почав дути вітер з півночі мені в обличчя. І що ви думаєте, я зловив 5 риб вже. За ніч і за ранок. У мене почало клювати десь пів четвертої. І досі я вже зловив 5 риб. Я здав... я мав 5 клювань. 2 риби я здав, один схід, і 2 риби чекають зважування. 2 риби нічні клювали на звичайному штилі, а 2, ті, що зараз, на оцьому вітрі, що почав дути в обличчя. Це все класно, але є ще мінус в тому, що я тепер не можу докидати. Я дуже втомився за ті 3 доби. І тепер не можу кинути, 120-130 мої дистанції не працюють. Ну, бо я до них не можу докинути. Зараз опустився палками нижче, і цікаво, що з того вийде. Чи буде клювати риба з ближньої дистанції? Бо так виглядає, що риба активізувалася в зоні С, в мене, а в зоні Б перестала клювати, бо Славік вночі ні одної рибки не зловив. Але він все одно йде на першому місці в зоні Б. А я в зоні С на першому місці. Дуже цікаво. І... ще невідомо, чи ми зіграємо ці змагання до кінця, тому що можуть зупинити через грозу, тому що дуже сильно блискає, гримить. До фінішу ще 2,5 години. Ну, подивимося, що з того буде. Потім розповім ще якісь нюанси цікаві, які були, бо зараз навіть ще не встиг поснідати. Стіки, насадки, повідки, перезакиди. От такий в мене темп. Наступає фініш змагань, 11-та година, палки я вже змотав, почав все збирати.
Здав я ще 3 риби, всього в мене 6 риб, 2 сходи, 8 клювань. Більшість риби була зловлена сьогодні вранці, і це дуже класно. Я дуже задоволений, в мене дуже хороший настрій, що я таки зміг розловити свій сектор і зміг отримати стільки клювань. Я годував 5-6-7 спомбів на точку 120, кожну годину-півтора, і закидав свої палки від 120 до 130. Сьогодні вранці я вже не мав сили докинути, був дуже втомлений. Кидав 115-117 і так само все працювало. Маленькі стійки робив з тигрового горіха. Насадки попапи оранжеві найбільше. Ще баланси ставив 10-ті оранжевим гору. Ось в таку погоду мені треба збиратися, дуже мокро навколо. Все мокре, дощ не перепиняється і, мабуть, ще скоро не перепиниться. Збираю свої речі. Мабуть, я зайняв якесь місце. Поки не буду забігати наперед, не хочу говорити. Покажу вам в кінці таблицю. Там буде написано, яке місце я зайняв. А так, дуже класні змагання, мені дуже сподобалося. Мало риби. Я якраз хотів так, щоб риба була, її було небагато. І я це отримав. Так що не забувайте за розіграш, тому що тут аж 9 призів. І 10-й, ви вже знаєте умови, я їх говорив раніше в цьому відео. Тому підписуйтеся, ставте лайк, коментуйте і ви берете участь в розіграші. А я в цю прекрасну погоду йду збиратися додому. Ага, а потім на нагородження. Все, всім па-па. До нових зустрічей на нашому каналі.